Запрошуємо вас на відкриття резиденції Святого Миколая в Умані. Це відбувається вперше. Так, в Умані вперше відкрито резиденцію самого Святого Миколая. А міський будинок культури, його фоє, два поверхи стали дійством, де оселилася казка. Неймовірні декорації, фотозони від партнерів свята, а ще праця та фантазія волонтерів, що у якусь мить перетворилися на помічничків святого, що дарує праздник. Створення резиденції – це реалізація спільного задуму влади, бізнесу та громади. Резиденцію ми всі гуртом разом, уманчани, організатори, міська влада, бізнес і прості громадяни, які просто хотіли допомогти. Це все створювали 2 місяці. Ми тут жили, ночували, працювали. Залучено було біля 150 працівників, які приклали свої зусилля, щоб побудувати цю резиденцію. І найголовніше, ці всі люди – це люди, яких серця палають надією і вірою в дива і найкраще. Для того, щоб подарувати нашим дітям, уманчанам, Уманському району, і до нас їдуть із Кіровоградщини, із Одещини, із Київщини, із Вінниччини. Тобто до нас їдуть дуже багато гостей в нашу резиденцію. Ми надіємося, що цю добру українську традицію ми продовжимо з року в рік разом із міською владою, яка йде на зустріч усім новим інноваційним заходам, які організовують і молоді люди, і старші, старші покоління. І найголовніше на завершення. Я б хотіла дуже подякувати своїй команді, без якої, ну, реально, це нічого не варте. Ти керівник, але ти нічого не варте, якщо в тебе команда, яка тебе не підтримує, і всі твої ідеї не буде реалізувати. Тобто це люди, однодумці, яких серце рухається в одному напрямку із тобою. Команда, дуже вам дякую. Дякую за підтримку Умані, уманчанам, бізнесменам і всім, хто долучився хоч маленькою частиночкою до цієї резиденції. Тому що багато що зроблено просто вручну. Тому що це з нуля, це перший проект, який дуже потрібен підтримка, в першу чергу. Дякую всім і оголошуємо резиденцію відкритою. Аби створити казку, організатори використали 3 кілометри дощоку, 6 кілометрів ниток, 500 метрів гірлян, 200 кілограм штучного снігу, 20 кілограм фарб, 700 метрів квадратних агроволокна. І це далеко не весь список матеріалів. Більше 2 місяців невтомної праці і все засяяло святом. І дорослі, і діти мають можливість написати листа Миколаю, пройти смачні майстер-класи, зробити казкові світлини у неймовірних фотозонах, розважитись із казковими героями Ельзою та Олафом. Та, мабуть, найбажанішою стала мить зустрічі зі Святим Миколаєм, з яким ось так просто можна було поспілкуватись та передати своє бажання. О, дня! Знаю, що чекали на мене! До створення резиденції Святого Миколая долучилися генеральні партнери – житловий комплекс «Греків Ліс», офіційні партнери – національна мережа торгівельних центрів «Епіцентр» місто Умань, декор-студія «Арт Евент», партнери – торгова марка «Рудь», магазин «Школярик», фабрика «Вікон» та «Дверей світ Вікон» та будівельний супермаркет «Євродім».
Наше підприємство завжди раді дарувати діточкам настрій, ну і нашим покупцям теж. Дуже хочеться, щоб цей спогад про цю резиденцію був особливим у діточок. У кожного з нас є особливий спогад, да, там про новорічну ялинку, про новорічний ранок в дитсадочку. Так ось, щоб це був саме цей особливий спогад, який буде запам'ятатися на все життя і буде асоціюватися у діточок з Новим роком. А ми дуже приємно, що ми приєдналися до цієї організації цього свята. Сьогодні це дуже грандіозне мероприємство для міста Умані. Чому? Тому що раніше наші діти куди збирали рюкзачки, збирали сумочки і їхали куди? До Києва. Сьогодні ми спростили, тому що кошти, можливо, в когось є, можливо, в когось немає, різні фінансові можливості. Сьогодні наші діти міста Умані, діти навколишніх районних центрів і навіть інших областей зможуть прийти до нас, приїхати сюди на протязі 17 днів і побачити таке диво. Я вважаю, що це диво. Для кожної дитини навіть іграшка, ялинка, можливо, це диво, тому що у них цього немає. Тому ми хочемо, щоб всі діти навколишніх сіл міста Умані прийшли до нас і отримали оцей позитив, який вони сьогодні отримують. Згадали на святі і наших захисників. Організатори резиденції долучились до всеукраїнської акції «Завдяки тобі». Завдяки нашим бійцям, нашим хлопцям, які захищають на кордоні українське мирне небо і все роблять для того, щоб ми могли тут жити і не сидіти в окопах і воювати із нашим ворогом. Тільки завдяки їм. Тому таким чином, завдяки їм у нас є ця резиденція. Завдяки їм ми вводимо діточок в садочки. Завдяки їм ми працюємо на своїх посадах, займаємося тою улюбленою справою, якою ми займаємося. Тільки завдяки цим хлопцям. Вони дуже для нас важливі. Хлопці, тільки завдяки вам. Дякуємо. Дякую. Міська влада активно долучилась до ідеї підприємців, підтримала їх. Перевірити готовність резиденції прийшов сам міський голова Олександр Цибрій. Надзвичайно велике емоційне піднесення. Я розумію, що це свято для дітей, але хочу сказати, що воно свято також і для дорослих. Всі дітки загадують бажання, але дорослі також загадують бажання напередодні дня Святого Миколая. І ми будемо все робити для того, щоб ці бажання в наших діток здійснилися. Приємна атмосфера, велика кількість усміхнених дитячих очей. Будемо все робити, щоб діти наші посміхалися не тільки на свята, а щоб вони були усміхнені завжди. Та найбільше відкриттю та касті раділи діти. Що було на святі цікаве? Що там приходив Миколай, грали в різні ігри. Що тобі сподобалося? Мені сподобалося гратися в ігри Зони і Ельзи. А мені подобалося грати в Сніжки. А ви замовили бажання Миколаю? Да. Яке? Я захотіла косметику. Я замовила набор, щоб в'язати шпицями. І звідки у вас це морозиво? В самому кінці подарок морожене давали. Ми коли виходили назад, нам дали морозиво. З прийдешнім Новим роком. Дуже-дуже сподобалося відкриття. Особливо сподобався майстер-клас. Звичайно, моя дитина не змогла нічого намалювати, але печиво вона з'їла. Було дуже смачне. Ми, чесно, дуже вражені. Дитина задоволена від снігу, від декорацій. Взагалі, дуже гарне свято. Я хочу сказати всім уманчанам, всім батькам, приводьте дітей, бо це дійсно дуже круте свято. Також отримали подарунок морозиво. Ми веселилися, гарно проводили час, отримували різні подарунки та відвідували майстер-класи. Що тобі сподобалося? Ну, мені сподобалося, що тут дуже красиво, тут весело і... А ви фотографували сьогодні чи ні? А де вам найбільше подобалось фотографуватися? На другому поверсі. А що саме там сподобалося? Там є Олаф, Ельза, там атмосфера більша. Приходьте. Запрошуємо всіх до нас в Умань, в резиденцію Святого Миколая. Поспішайте, хто ще не встиг до резиденції Святого Миколая в Умані. Придбати квиточки можна у касі міського будинку культури або замовити за телефоном 097 727 44 60.